Трудодень в Атлеті продовжується, время 19:40. Казимир вже мускін робить, штатський тільки прийшов. О, це Ніколай, наш хлопець, сільський, простий, Водовський, майбутній атлета. Шорти в нього гарні, як мої, голубі в мене такі. О, Тріса з блока стоя. Сьогодні без брата, музику слухає. Да, добрий день. Респект. Да, що там Шахтер з міста? Передаємо привіт. Не захватили там ще міськвиконком? А дівчат не захвачують? Пісня є ця хітова цього року. Розібрали всіх дівок в місті. Да, нема де з ким вийти навіть. Да? Да. Підіслати їм там? Да, ні, сьогодні третій. Да, хлопці тоже щось задумали. Крайне редко использую Юра фат. Жим узким фатом. Да, Морозу привет. Мороз, да. Коли патроны дадут? От братвы. От братвы, да. Все. Я тут и есть. Балаболка. А где цей, что послал нас? Пошел ты нахуй. Где он? Немає Юрка.